Чому тобі подобається жити на хуторі? Не знаю. Тобі подобається природа, Так. звірята? А що ще? Купатися в річці і їсти ожину з куща? Так. Мені то ще подобається. А гриби збирати восени? Також. А найбільше? Що тобі подобається найбільше тут? Кокос. А на хуторі козаки. Що тобі найбільше подобається на хуторі? На природі. Кокос. Привіт, я Іванка, і я розповідаю історії людей, які зробили свідомий вибір жити ближче до природи. Сьогодні я в гостях у Христі, Павла і Дарки. Сім'я Кулінців переїхала на хутір вже досить давно. Перші роки вони жили в будиночку в дуже звичайних умовах, взагалі без ніяких зручностей. Але зараз своїми руками вже створили тут дуже багато всього. Це і власний дім, це і гостьовий будиночок, це і прекрасне подвір'я. І, знаєте, на початку, коли вони тут жили, це були такі дуже погані умови порівняно з містом. Але зараз свій дім, своє опалення, своя вода, акумулятори, і ось скоро вже будуть сонячні панелі, тобто дім буде взагалі незалежним від зовнішніх ресурсів. Що мене особливо вразило, вони дуже багато долучаються до розвитку села, громади, школа, садочок, реставрують церкву. І про це все ми обов'язково поговоримо детальніше на інтерв'ю. Але спершу одним оком заглянемо на пасіку. Яке різноманіття тут квітів і рослин, на яких бджоли працюють. І мені, наприклад, завжди дуже цікаво, що на одній тій самій пасіці в один той самий день бджоли відвідують зовсім різні квіти. Це так по меду ніколи не видно, але завжди видно по пилку. Тут фіолетовий, тут зелений. Тобто бджоли з одної сім'ї літають на інші квіти. Ну потім в кінці, відповідно, з яких квітів пилок, з таких квітів і нектар, і мед. Ну потім все змішується і виходить величезний букет у тій баночці квітів і рослин, який навіть невідомо, що це за рослини. Як ви докотилися до такого життя? То ми, певно, не докотилися, а доробилися до такого життя, про яке, напевно, мріють пенсіонери в Німеччині. Колись була дуже сніжна зима, було десь по груди снігу, і якихось таких кілька тижнів було, коли було вночі поза 30 градусів морозу, а вдень було десь мінус 20. Я ще з іншим Павлом, ми мандрували тут цим краєм, прийшли сюди, подивилися по карті, що це хутір Козаки. І в той же ж час я запитався, зразу тут у нас були ще єдині сусіди, в той час жили такий дідусь і бабуся. Запитався, яка хата продається. В той самий день ввечері знайшов у Станіславчику власників, ми домовилися про купівлю. Коли я був маленький, то постійно чув за цей хутір, тут якось щось таке спрацювало, перемкнулося, що це якраз те, що треба. Але ми тоді з Христю ще не були знайомі. Чи були якраз? Десь якраз познайомилися. Так, і найперше вже влітку, десь на початку літа ми з Христою сюди приїхали. Ще машина загрузла на початку лісу, ще ми її випихали разом. І коли приїхали сюди, то тут таке все було зарослене, там далі за хатою на стовпі жили бузьки. Було парко, сонячно, луги такі, і ми собі подумали, тут дуже гарне місце для дачі. Але вже тоді ми хотіли переселитися в село, в Станіславчик. Просто там у нас також є хата, і тоді ближче до бабусі, по суті, по сусідству з нею бабусею. Ми хотіли в Станіславчику відкрити кафе. Це було недалеко від асфальту, і ми думали, ми відкриємо готельчик, кафе, і будемо тут жити, а на Козаки приїжджатимемо як на дачу. Але тут було все зовсім не так, як зараз. Було все повністю хащі, все зарощено, і ми, напевно, рік або й два просто приїжджали сюди наїздами і все чистили. Прибирали сміття, смітники якісь розкопували, які тут люди полишали, курчували бузок, ожину, все позаросте, розбирали якісь старі повалені розрухи. Маю такий двотонний причіп, двохосний, то
Десь, в загальному, напевно, підсумку поза 10 тих причепів сміття звідси вивезли. Тільки з оцих от 2 господарок тут. А скільки в ті часи коштували ці ділянки? За цю ж хату, яка на фоні, тільки вона так не виглядала раніше, ми дали $1250. І шафу. І шафа, так. І також ще переоформлення там щось зайняло, але я вже не пам'ятаю, скільки, там не дуже багато. А сусідню хату, там окрема дуже довга історія була з купівлею і з тим власником, він вже, на жаль, не живий. Він також її купив, це моряк дальнього плавання був, який купив ту хату собі також, щоб тут жити на пенсії. Але потім вже, коли вийшов на пенсію, то купив хату, де вже був газ, там більші зручності. Він нам за $800 і переоформлення. І ще й подарував нам овечку і барана на весілля. І перші 3 вулики. Він тримав в них курчат. Зараз, в 2024-му, знайти будинок за умовні $2000 відверто складно. Я ж зараз хочу дати короткі рекомендації тим, хто буде продавати будинок і як краще створити оголошення на OLX. Перше – це назва. Я рекомендую писати «Продаю будинок в селі такому-то». Або, якщо це дуже маленьке невідоме село, то біля якогось більш відомого, можливо, біля містечка. Друге – це фото. І, як на мене, це найважливіше. Навіть маючи звичайний телефон, можна зробити хороші фото. Перше – це зовні будинку. Фотографуйте на заставку найкращий ракурс, де дім видно повністю. Фото робимо, коли кімнати максимально освітлені денним світлом від вікна. Якщо у вас в телефоні є ширококутний режим, а він зараз є в більшості телефонів, вмикаємо, так ми зможемо побачити кімнату загалом. Чим більше хороших фото з різних ракурсів, тим краще людина зрозуміє, що ви продаєте. І третє – це опис. Пишіть чіткий опис, вказуйте кількість кімнат, кількість квадратних метрів, земельну ділянку, стан документів. Всі практичні деталі, які ви можете дати, краще відразу давати. З іншої сторони, для тих, хто зараз шукає дім, хочу наголосити на тому, що не всі власники знали, як зробити класне оголошення. Якщо ж вам подобається це село, місце чи взагалі вас щось зачепило, я рекомендую все ж їхати дивитися. Може статися так, що цей будинок вам не підійде, але там продається сусідній. Тобто завжди починайте з OLX, а далі приїжджайте, дивіться, переходьте в офлайн, запитуйте людей. Це працює. А де ви виросли? Ви хотіли жити в селі? І де ви виросли в дитинстві? Де ви жили в ранній молодості? Я сама з Тернополя. З самого Тернополя, бо це завжди уточнюється питання. Я з Тернополя, народилася в Тернополі, ходила в школу в Тернополі, жила на 8-му поверсі і все своє життя провела в Тернополі, поки не пішла вчитися у Львів. Я поступила у Львів на журналістику і вчилася, 5 років жила у Львові. І я ніколи не була дотична до села, я не знала, що таке життя в селі, що таке город, що таке робота на городі. В мене досі немає городу, бо я просто боюся за нього братися, бо мені здається, що це дуже складно. Я там, якщо стараюся щось виростити, а тут ще дуже бідна земля, піщаний ґрунт, дуже сухо. І воно зазвичай не виростає у мене. Я думаю, це через те, що я така господиня. Може, якби більше постаратися, то воно би було. Але в нас влітку багато роботи з бджолами і не вистачає часу приділити. Ці грядочки ми зробили суто для Дарки, щоб вона вчилася щось вирощувати, бачила, як росте рослинка, доглядала за нею, поливала її, полола. Вона може їсти манюні огірочки, те, що хоче, собі може скубати і їсти. Це її грядки. Вчу її те, що мене не навчили, що я не вмію. Я сам з Бродів. Це тут колишній райцентр, тепер просто центр громади, там 23 тисячі населення. Не таке велике місто, як Тернопіль. Виростав в Бродах, але в мене бабусі, що по татові, лінії, що по мамі, вони всі з села. І всі свої літні канікули, напевно, до закінчення школи я проводив у селі. А в яких умовах ви тут жили перші роки? Для мене не було якихось дуже великих змін умов.
Тому що, хоча ми жили в центрі Бродів, в нас в цих міських будинках середмістя Бродів, там в багатьох, не знаю наскільки зараз дуже в багатьох, але в 90-х роках ще в дуже багатьох будинках не було водопостачання, хоч це був самісінький історичний центр Бродів, і не було каналізації. Тому у нас там туалет був на дворі, душ це була оцинкована ванна, така велика, чи там емальована. Ми гріли воду на газі, воду треба було приносити до хати і виносити з хати. І тому то щось не було для мене нове, ми переїхали сюди, і нас було дуже схоже, ніби ми цю хату за нами почали робити, а іншу хату, в якій ми жили там перших 5 років, не планувалося так довго, то там у нас вода була з студні, відповідно туалет також на вулиці, трохи було холоднувато, то ми робили загату зі сіна навколо хати, так як наші сусіди тоді єдині робили. Павло розказує це так легко. Це було дуже важко, тому що це була не хата, ми жили не в хаті, ми жили в одній кімнаті, тому що в іншій кімнаті була майстерня, зберігалися інструменти. Інша кімната – це була спальня, вітальня, кухня, і майстерня для рамок, зберігання там якихось речей. І в нас не було води, в нас не було, тобто воду треба було принести відрами з криниці, потім стояв такий дачний типу умивальник, під низу відро, ти щось миєш, посуд, і треба потім цю воду вилити. Треба було опалювати дровами, але туалет, душ, це не було теж, і ми влітку, чи там в теплу пору року ходили кожен день на річку купатися, або їздили час від часу до Бродів, до батьків Павлових. І це було важко. Так само попрати треба було речі, то там збирали на тиждень і передавали батькам Броди на пральну машинку. А взимку було дуже холодно, бо була піч маленька на ту кімнату, тому що там не жили люди, жили в іншій кімнаті, там була велика піч і маленька кімната. А це така якби вітальня, де якісь там урочисті події відбувалися, чи там когось хоронили, чи весілля. І в кожній хаті старій є така кімната. І ми там жили. І там була маленька піч, велика кімната. Хата стоїть на блоках, не на фундаменті, під низом, під дошками, просто пісок. І взимку дуже задувало. Ми ходили завжди там в теплих не шкарпетках, а в таких чунях, тому що взимку було на підлозі 0. І якщо там ти ставиш, це був холодильник, умовно, на підлозі. Якщо ти ставиш банку, там могла й вода замерзнути зимою. І взимку було справді холодно. Ми застеляли чимось, якимись килимами. І та піч, там була маленька, ніби камера, і ти, відповідно, накладеш дрова, розпалиш, вона розкочегариться, ти лягаєш спати, в тебе в хаті там може бути плюс 26, 27. Якщо ти вночі не прокинешся підкласти, то вранці буде плюс 5, плюс 4. І ти такий під периною сидиш і не хочеться лізати. В цій хаті ми прожили, певно, років 6. Так, десь 6 років. Ми не планували так довго. Ми одружувалися в червні 15-го року, і ми думали, що ми до осені переселимося. Тому ми навіть там не побілили, не помалювали вікна, ми нічого там, просто поприбирали, помили підлогу, поселилися на якомусь там ліжку, яке там було. Ні, ліжко я привезла зі Львова, з квартир, яке викупила, але ми тут застрягли на 6 років. Якби знала, що вона так буде, в'язалась би? Може би більше би старалася до того, щоб це швидше сталося, бо я так собі на розслабоні. Павло все вирішує, я так, Бо це дуже часто було, що мені здавалося, що ми ніколи не переселимося, що ми завжди будемо так жити в цій хаті без води, без туалету, без душу, і завжди будемо ходити митися в річку. І бувало, звичайно, коли там накриває і ти плачеш, бо тобі вже надоїло так жити. Чи коли там приїжджає хтось, а в тебе в хаті так, тому що неможливо на маленькому такому просторі організуватися так, щоб там було порядок чи комфорт. І було складно, але це минуло, і маємо зараз нагороду, гарну хату. Насправді, я думала собі недавно, що все, що ми тут маємо, ми створили з нуля. Ми не мали там навіть інструментів, щоб робити. Павло хотів робити вулики сам, черемки сам, але коли в тебе немає інструментів, ти не можеш робити. Тому там все, що він заробляв,
Він купував інструменти, там торцовку, якусь там бензопилку, ще там то вже косу треба. І все, що тут є, все, що ми там надбали, то це з нуля. Ми приїхали без нічого. Я приїхала після університету там з одягом, ліжком і ноутбуком. Це все було моє придане. Павло так само, там тільки особисті речі і це все якось надбавалося. Коли, там, згадайте, коли ви в 15-му році, чи там, 5 років тому, 10 років тому їздили десь на відпочинок на море, то ми і шачили, економили, і купляли собі там інструменти, дерево і все, що потрібно, щоб тут зараз нормально жити. Це все не дається просто так. Це все праця, яку потім забувається це все або не помічається. Тільки ті, хто до нас приїжджали тоді і приїжджають зараз, можуть оцінити цей прогрес. Яким зараз є ваше повсякденне життя на хуторі? Воно у вас не схоже на slow living і нічого не робити з того, що я бачила? Добре, я почну. Моє життя останні 3 роки – це материнство. І що би хто не казав, це забирає весь час жінки. Перші 3 роки, особливо поки дитина найбільше тебе потребує. І це не так забирає, це забирає час, але це забирає енергію. Якщо ти хочеш дійсно вкласти щось в ту дитину, виховати її, дати їй якісь цінності, там, розвинути її, щоб вона аналізувала, думала, ти мусиш дуже працювати. І цей побут, це є зараз моє життя. Побут з дитиною, там, приготувати їсти і пасіка. В основному я займаюся соцмережами нашими. Рекламую, продаю мед, переписуюся з клієнтами і вся робота, яка стосується безпосередньо меду. Тобто відкачування, фасування в баночки. Але останні 3 роки, коли Дарка маленька і я не можу, наприклад, на цілий день піти працювати, то нам дуже допомагає Павлова мама, яка приїжджає качати мед. Може на цілий день приїхати, суто розпечатувати мед і тоді вже фасую. Ти знаєш, що я дуже багато часу так з нею балася. Вона собі балась в піску. А я собі тут поставила на гамак. Ти хочеш до мене, так? Материнство недооцінене. Це дуже виснажливо і важко. І суспільство, хто не має дітей, не може цього зрозуміти повністю. Я теж не розуміла. Я не розуміла, мені світ перевернувся, коли народила. І мені хотілося пробачення просити у всіх мам з дітьми, про яких я колись там щось думала, що там дитина нечемно. А на хуторі з дитиною мені здається, що таке легше. В тому плані, що дитина вчиться бути самостійнішою. В неї менше небезпек на вулиці. Вона виходить за поріг хати, вона може собі там попорпатися в траві, вона знає, куди вона може піти, вона собі знаходить сама роботу, вона спостерігає за світом, вона спостерігає за зміною природи. І це дуже сприяє її розвитку. В місті ти виходиш з квартири, в тебе повно небезпек. Туди не біжить там машина, там не йде там пес, там нічого з землі не бери, бо це брудно. Там пісочницю обережно, там киця попісила, хоча це і тут може бути. А комарі, кліщі? Так, це була проблема, тому що тут така місцевість, тут навколо болота і тут дуже багато комарів. Цей рік якийсь такий класний, комарів дуже мало, але бували роки, коли комарів було справді дуже багато. І це якраз Дарці було, Дарка тільки там народилася, і було 6 місяців, я годувала грудьми, і я дуже уважно ставилась до того, чим можна користуватися, якими засобами, щоб не зашкодити дитині. І тоді натрапила на цей спрей з магазину Горгани, і там була якраз лінійка цих спреїв, і був такий моцніший, то я купила для Павла, і був ніби там натуральний на якихось ефірних олійках чи чому, який можна було дітям застосовувати, маленьким таким. І ми дуже ним постійно користувалися цей перший рік, і тому що дуже було багато комарів. Я навіть думала, що Павло там поставив якісь стовпці, які можна обтягнути москітною сіткою, щоб ми могли просто на вулиці проводити час. Бо комарів було дуже багато. Але цей спрей реально допомагав. Ми собі пшикалися, ми йшли до лісу чи до річки, нас не кусало нічого. Я потім всім радила, хто мене питав, чи навіть хто не питав. А я нагадаю, що горгани – це експерти з туристичного спорядження, які зберуть вас буквально будь-куди. Ви можете знайти там намети, гамаки, все для кемпінгу, ліхтарики,
туристичний посуд, рюкзаки, взуття. До того ж, за промокодом Дячук діє знижка 10% до кінця 2024 року. Важливо, що ця знижка не сумується з іншими наявними на сайті, але вона діє і в онлайн-магазинах, і у всіх фізичних точках. Моя улюблена річ з Горган зараз – це налобний ліхтарик, але, можливо, після цієї зйомки це перейде до спрею від комарів. Але мені подобається. Тобто я не горю тим, щоб йти зараз на якусь роботу, робити кар'єру. Мені подобається так жити спокійно, не залежати від когось, не вставати рано кожен день на якусь одну і ту саму годину, йти на роботу. Тобто я розумію, що це етап, в якому я зараз живу. Я стараюся ним дати те, що можу зараз в цьому етапі, в якому я є. Павла набагато ширше коло роботи поки що. Об'єм роботи, який виконує Христя, він величезний. І то, який вона робить, те, що вона робить, воно дозволяє робити щось і мені. Бо якби ту роботу, яку взяла на себе Христя, не робила вона, то я би не мав би можливості робити те, що зараз роблю я. Ми якось вже під час, від початку повномасштабного вторгнення дуже багато почали приділяти часу волонтерській діяльності. Вона була і до того, бо ми обоє пластуни, і якісь такі пластові волонтерські цінності, вони були так чи інакше присутні в нашому житті. Вся оця волонтерська діяльність, там принцип одинаковий. Це коли людина присвячує свій вільний час, щоб змінювати щось навколо себе. І просто вже від початку повномасштабного вторгнення цілі цих змін, вони трохи змістилися в бік якихось таких більш вагомих. І ми ще з колегами-бджолярами з Бродівщини організували кілька волонтерських ініціатив. Наразі концентруємося на виготовленні дронів, на закритті великої кількості запитів, розробляємо свій окремий наземний дрон. Неважливо, чи ти живеш в центрі подій, чи далеко на хуторі, робити максимум від себе для допомоги силам оборони – наше все. Павло з іншими волонтерами з перших днів вторгнення діставали з-за кордону тепловізори, розгрузки, турнікети, авто і навіть меблі в сільські школи. З часом почали шити підсумки та комплектувати аптечки. Зараз вся команда зосередилася на FPV і передали близько 500 штук дронів. Як виросту, хочу бути як Павло. Але тут ніякої магії, лише пріоритети. На цілий рік хутір фактично став на паузу. Не лишалося часу ні на пасіку, ні на будівництво гостьового будиночка. Вже традиційно на новому відео ми проводимо збір та заразом розіграш спільно з Лембек-волонтерами. Всі деталі цього збору будуть в описі під відео. А якщо хочете взяти участь в розіграші меду чи інших подарунків, за оновленнями слідкуйте в моєму інстаграм. Окремо закликаю глядачів, які дивляться відео поза межами України, долучатися до збору. Якщо вам незручно моно, то в описі є PayPal. А чим ви заробляли тоді і заробляєте зараз? Тоді я був багато в дорозі, працював з німецькомовними туристами, працював для декількох фірм закордонних, які займалися в'їзним туризмом в Україні. Ми робили ексклюзивні тури для якихось там цікавих, дуже таких нестандартних запитів для німецькомовних, тобто австрійців, швейцарців і німців. Тому десь з квітня чи навіть з кінця березня до початку жовтня я фактично був у роз'їздах. І потім з часом тут зареєстрували ми дочірню філію підприємства з машинобудування з Північної Італії, тому паралельно ще була така робота. І десь в той час виникла ідея тут працювати з бджолами. Але воно починалося не з метою заробляння грошей, воно так було більше чисто для душі. Так само, як з хатою чи життям в селі, так ніби десь якась була глибока думка десь там жити собі на хуторі, то так само була якась там глибока думка мати бджоли. Насправді ця робота з туристами дуже виснажлива. І бувало так, що Павло на тиждень їхав в тур,
на 2 дні приїжджав, поміняв одяг, швидко, що міг, подивився до бджіл, поїхав знов. Я тут була сама, чекала. І це могло тривати з весни до осені, ціле літо. І коли ми почали займатися бджолами, то спочатку було 3 вулики, потім 10, і мені здавалося, що 10 – це вже дуже багато. І Павло завжди говорив, ну, є туризм, він приносить прибуток нам, але в один день все може змінитися. І там може щось там, ну, власник фірми вирішити перестати робити тури в Україну, чи там захворіти, не дай Боже, чи ще щось може статися, чого ми не можемо передбачити. І цієї роботи не буде. І нам треба ніби мати якийсь запасний варіант, щось, щоб нам приносило дохід. І так почалася ця історія з бджолами. Хоча мені здавалося, що це складно. І насправді складно було переключитися, тому що якщо ти вже в цьому туризмі, і ти навіть думаєш, я буду помало від цього відходити, буду займатися бджолами, але тобі пишуть, тут зараз буде тур на 4 дні, може візьмеш, а там багато їхати, ну, а кожен кілометр там тобі рахується. І ти там, і Павло, ну, я би хотів зараз попрацювати з бджолами, але 4 дні я зароблю стільки-то, ми зможемо купити собі те-то і те-то до хати. Там дошки якраз зараз треба, чи там дерево, чи там, ну, насос водяний треба, а це якраз я на нього зароблю. Ну добре, їдь. І це було весь час, так, весь час. Аж поки не стався коронавірус. І весь туризм закрився, і тоді вже ми зосередилися на бджолах. Ми дуже мріяли про кухню, і коли там, ми планували тут її, там Павло питав, подумай, де тобі треба будуть розетки, подумай, де тобі треба зробити умивальник. Я там стояла, коли тут ще все було там в глині, чи просто не було ще підлоги. Я любила просто стояти і уявляти собі, яка вона буде, і думати, де що буде. Тому, коли ми вже її зробили, я вже чітко знала, де в мене будуть полиці, де в мене буде комод, де в мене що буде. Робили ми майже все самі. Павло з татом клали плитку із швагром, я фугувала оці всі шви, Павло робив полички. Коли ми жили ще в старій хаті, то собі поставили такий стіл дубовий з Павлом вдвох. Це не було так легко, бо він був важкий, він ще був не повністю сухий. Це в стіл вдарила, не в стіл, а в дуб вдарила блискавка сусідів, і ми там розпиляли його. І зробили тут стіл, і інша частина столу, інше плястерко у нас якраз на кухні, наша стільниця. Тут залили епоксидкою, бо він мав тріщину через цей удар. І так, це така у нас стільниця. Ну, стабільна, зручна. Звичайно, що не покладеш гаряче, або якщо там щось розливається, треба витирати, хоч вона покрита олією, але ну, є нюанси. І ми тут постійно збиралися, чи коли до нас приїжджали друзі, то ми тут сиділи і пили чай, або обідали. Кожен ранок ми тут снідали. Така значна частина життя тут відбувалася, якщо там навощували рамки, робили щось по бджільництву, також все робили тут, коли ще не було приміщення для бджіл. Тут посуд, якісь там крупи, банячки, каструльки. Цей комод ми купили в Німеччині собі ще до повномасштабного вторгнення, коли переселялися, так само як стіл і стільці, так само як лампи і майже усі меблі в хаті. Ми собі поміряли, якого розміру, що нам потрібно, де вміщається, де буде стояти. Поїхали з рулеткою по магазинах цих комісійних, де там дешево можна все це купити. Шукали, підбирали, розбирали все, що можна розібрати, і привезли сюди. За стіл ми дали, здається, 10 євро стільцям. Тому воно все гарно нам вписалося, бо воно таке все дерево. Ми дуже хотіли, щоб це було натуральні матеріали, щоб було зручно, компактно і гарно. Взимку я часом знімала сторіс, як я підкладаю сюди дрова, і тут горить вогонь. Це дуже-дуже практична і класна штука, тому що це пічка, вона тут під'єднана у комен. Тут можна готувати, їсти, все це поверхня, яка нагрівається. Можна щось запікати, я пробувала. І плюс вона додатково опалює кімнату. І це дуже зручно. Коли нема світла чи ще якась там проблема, ти собі розпалюєш, тобі зразу і тепло, і ти їсти можеш готувати багато. Є електродуховка, якою я завжди користуюся, електроплитка і маленька посудомийка, що зручно, якщо там багато посуду чи гості, то ти поскладав і помив. Класно. Тут по плану має бути така фіраночка, яка закриває, щоб воно буде просто затишніше, гарніше, коли воно сховано, то так не скидається в очі. Ці фіраночки – то найскладніше, що є.
Плінтуса і фіраночки доробити. У нас в коридорі не всюди є плінтуса. Це планування тут плюс-мінус збереглося, яка хата була сільська стара. Це була, мабуть, найбідніша хата на хуторі, маленька, найменша, най. Але ми тут майже нічого не міняли. Тобто тут була кухня, так вона і є, в цьому кутку була піч, так вона і є. Тут була велика комора, і ми розділили її на санвузол, душ, туалет і на маленьку комірчину, тому що не хотілося, щоб тут був холодильник, бойлер, пралка, і ми це все запхали туди, зробили полички, де там термоси, крупи, консерви, всяке таке зберігається і не захаращує кухню. Тут у нас є камін, ми на нього дуже довго збирали цеглу, тому що він з старої цегли з австрійських часів. І сюди, де ми колись там гуляли, у Львові, чи там навіть в Відні, в Бельведері, ми десь, якщо бачили цеглу з написом, якимось клеймом, то ми старалися її обміняти або взяти, якщо вона десь не потрібно, просто її валялася. Завжди знали, що у нас в хаті має бути камін, щоб бути таке вогнище, живе вогнище і не топка, де просто ти її закрив, замурував, зашив, а що це має бути справжній камін з цегли, з живим вогнем, який тріскотить, і там іскри можуть випадати. Це додаткове тепло взимку, якщо мороз, ми собі його розпалюємо, то дуже затишно і джерело затишку. А хата в нас опалюється булер'яном, це така канадська піч. Бонуси в тому, що вона не залежить від електрики, вона дуже швидко нагрівається, швидко нагріває будинок. І там дуже велика камера, відповідно, ти можеш напхати туди цілий той булер'ян дров або кинути велику колоду, і воно собі буде тліти, і на ранок буде жар, тобто взимку можна майже його, з нуля ти ніколи його не розпалюєш, ти просто весь час там підкладаєш, тому що воно постійно десь там розпорпав і там ще багато жару. Тут у нас куточок для Дарки, вона собі може тут дістати книжечку, дістати пазли чи фарби. Тут якийсь музичний її куточок, фортепіано, бубни. Вона собі може приходити, тут брати, що хоче, і бавитися собі, чи малювати за столиком. Кожній дитині потрібен її простір особистий. Поки що це тільки куточок у вітальні, але згодом, коли ми доробимо її кімнату, то це переміститься туди, тут буде трошки такий затишніший простір, мабуть, не такий кольоровий. У нас ідея така була з плиткою. Спочатку ми планували плиткою просто нормально покласти, але коли ми клали плитку в цеху, там, де ми працюємо з медом, ми хотіли зекономити. І взяли просто биту плитку, там щось було 20 гривень квадратний метр. І ми собі не вибирали кольори, там бежеві, такі пастельні, які б нам білі пасували. І потім такі, воно так прикольно виглядає, давай собі Вані теж таке зробимо. Тому у нас тут такий бюджетний варіант. Всі деталі в цій хаті десь вони якусь мають свою історію, тому що ми довго будувалися, відповідно, довго збирали якісь там частинки цього інтер'єру чи там якісь деталі. Наприклад, цю лампу нам подарував моряк дальнього плавання, він все життя був моряком, десь там плавав, розказував нам про Північну Корею, як він там був, що він перевозив. І це була справжня лампа з корабля. Я зазвичай вже рідше питаю там про такі деталі з комунікаціями, з дорогою, але дорога до вас принесла мені особливі емоції, бо я вперше, коли їхала вперше своєю машиною, я бачила, що дорога буде частково через ліс, але я детально про неї не знала, не подивилася. Я їхала сюди, вже темніло, збиралася на дощ. Я просто боялася, що я загрузну десь посередині, і кожен момент думала так, от якщо я тут зараз стану, я буду йти назад в село людей шукати, чи вже вперед на хутір, де я ніколи ще не була. Але я знаю, що це вже суперкласна дорога. Тут навіть ямок ніяких нема по дорозі, де дуже-дуже мінімально. Я знаю, що так не було відразу, коли ви сюди приїхали. Розкажіть, будь ласка, як було і що ви робили? Я розкажу, як було, а ти розкажеш, що ти робив. Було так, що ми постійно в машині возили з собою лопату, гумаки і 2 дошки. Тому що кожен раз, коли ми їхали, ми могли загрузнути. Ми загрузали тут в будь-яку пору року. Влітку, після дощу, весною, після танення снігу, восени, коли дощі, взимку. Ми постійно загрузали. Ми проїжджали через цей ліс, я там свої подумки молилася, щоб ми цього разу не загрузли, ми там кудись поспішаємо.
І я постійно штовхала ту машину, бо я не вміла їхати, бо був би Павло штовхав, але я не вміла їхати, і я постійно штовхала, і я постійно молилась, може хтось зараз якось фірою над'їде, щоб нас витягнув. Ну, але з часом ми тут вже вирішили, що будемо жити, і була потреба покращити дорогу. Покращення дороги фактично майже власними силами – це дуже нелегкий процес. Він навіть не так фінансово затратний, як часозатратний. Бо один дуже добрий колега, він має екскаватор. Ми наймали екскаватор, трохи залучали сільську раду. Перед тим спеціально зареєстрували це підприємство італійське тут, в Станіславчику, бо ще колись тут була сільрада до адміністративної реформи, і ми мали можливість сплатити тут податок. Тоді було моральне право частину того податку спрямувати на вирішення дорожнього питання, бо дорогою не тільки ми їздимо. Це були великі податки, тому що там працювало кілька людей, в них була досить висока зарплата і був великий податок, для села великий. Так, і ми перші вже як почали братися за дорогу, то перше прокопували канави з боку, водостічні, насипали, потім чекали десь півроку, поки земля вляжеться. Потім грейдер їхав, потім раз підсипали, другий раз підсипали, знову грейдер, потім вже засипали щебенем. В лісі потрібно постійно було підрізати дерева. Дерева не можна було підрізати, бо все, що більше 8 сантиметрів, то треба відвід лісництва на кожне таке дерево. Там має приїхати лісник, зробити трошки там ніби надрубати кору, поставити печатку, що це дерево відводиться, принаймні тоді так було. Було дуже складно, але зараз ми тут, дорога добра, теж помінявся, напевно, 4-й лісник. Вже за той час і реформа лісгоспу, лісового господарства відбулося. Багато всього відбулося, вже і сільради нема, а дорога є. Десь вже також в час коронавірусу якось прийшла ідея перенести будиночок. Ми хотіли мати постійно біля нашого маленького озерця якусь сауну чи баню. І прийшла ідея вже під час коронавірусу, що через те, що до нас так приїжджають друзі, знайомі в гості, батьки, хрестини приїжджають з Тернополя, а хата маленька, незручно всім разом якось бути в одній хаті, що гостям, що нам. Давай зробимо такий маленький гостьовий будиночок. Ми на іншому хуторі, де в нас стоять бджоли, ми розібрали хатинку маленьку і перенесли. Хлівець, дровітня, майстерня була така. Розібрали і перенесли її сюди, тут зібрали, і от якраз за минулі, певно, 2 роки, 3 роки так помаленьку доробили, щоб гостьовий будинок. І вже коли він був, тоді, відповідно, багато людей питали, чи можна до вас приїхати, там переночувати. То зародилася ідея розміщувати людей. Так, тут дуже гарний вид на озеро і на захід сонця. Тут завжди заходить сонце, принаймні в теплу пору року, і коли ти тут сидиш і дивишся це зміну неба, на долину залягає туман, змінюються кольори. Сонце відблискує від води, тут все червоне, і це дуже-дуже красиво. Я сама дуже люблю тут сидіти. Тільки коли сонце впирається після обіду влітку якраз сюди, і тут засклено все, це як теплиця, і тут дуже гаряче, тому ми повісили штори такі ляні. Ти собі затуляєш, і воно ніби створює такий холодочок. А якщо, наприклад, восени або весною, коли ще прохолодно, то ми поставили таку пічку. І тут можна розпалити, і воно буде нагріватися. Якщо нема світла, можна навіть зварити собі каву чи посмажити омлетик. І це буде дуже гарно, затишно і зручно. Коли приїжджають гості, Дарка завжди біжить до них і хоче знайомитися, бавитися. Дарка не така, як я, не інтроверт. Відкрита до спілкування і до нових знайомств. До речі, вікна ці і ці ми всі шукали на OLX, тому що нові вікна було замовляти дорого. І ми шукали просто по розміру довго, і вдалося знайти ідеально по розміру, таке, як треба, просто на OLX. Оці? Все. Всі вікна.
такі, як треба. Хтось собі міняв на хаті оці вікна, і вони дуже дорогі були, певно, свій час. Тут ніби склопакети, дерев'яна рама, вони так все чітко відкриваються, закриваються, не хитаються, дуже класні, але ми знайшли їх на OLX ще до того, як тут зробили. То Павло теж має такий талант, щось, якщо потрібно, він може продумати наперед і спланувати, і зразу шукати, що до того, як це потрібно монтувати, вже ніби в нього готово. Там ще курника нема, в нього вже стоїть сітка по розміру, яка там треба. Ще там будиночка нема, але він вже шукає вікна. Тут є маленька кухонька, можна приготувати собі їсти, є холодильник, бойлер, кавова машина, електроплитка. Тут ще, можливо, поставимо пральну машинку, бо часто до нас хочуть приїжджати з дітьми і на кілька днів, на 5 днів. Тут зрозуміло, що треба десь щось попрати. Тут ще мають бути полиці для посуду, щоб не захаращувати ці поверхні. Ця лампа, до речі, була в нас в будинку старому. Мені здається, в цьому, де ми зараз живемо, там ніби в старій хаті була ця лампа на кухні, і ми такі, о, супер місце для неї. Тут у нас душ-туалет. Миску для умивальника ми купили ще давно до того, як переселилися сюди. Десь, Павло, здається, купив її на Стометрівці Франківську чи десь, на якійсь барахолці. Колись в них варили варення. Тут місця не дуже багато, хатинка маленька, і тому треба було придумати, як зробити так, щоб душ помістився і туалет. Тому воно все дуже компактно, і ніби є 2 шторки, які відгороджують туалет від душу. Тут основна кімнатка, вона теж невеличка, бо будиночок розрахований на сім'ю або подружжя, або пару. Тобто це такий легкий, сімейний, тихий, спокійний відпочинок. Тут є шафа, столик, ліжко, яке там робив чоловік Павлової сестри. Світильники Павло теж робив сам з оленячих рогів і лося рогів, які колись десь теж всюди збирав, то тут, то там викуповував, вишуковував. Цеглу на печі ми так само збирали довго, десь міняли, в яку ще не мали. Всюди бачили десь цеглина з клеймом, підпирає двері якогось магазину, можна ми заберемо? І тут є піч, лежанка, яку взимку можна розпалити. На ній можна спати, лежати, грітися і взимку, чи в холодну пору року дуже класно. І люди питали, що ще у вас можна тут робити? І ми такі, а що? Екскурсія на пасіку, в ліс можна піти, на річку покупатися. І тоді в нас є наш друг, який зараз воює, і він займається сплавами в Тернополі. І він приїхав в гості і каже, а чого ви не робите тут сплави в Запоріжжі? Ми такі, дійсно, чого? Тоді вже Павло почав шукати каної, і почалася ця історія з сплавами і прокатом каної. Зараз дуже багато роботи є тут на місці, бо ми десь відчули момент з колегами, що через початок війни люди почали більше зважати на довкілля навколо себе. Що найголовніше, почали співпрацювати. Багато з моїх глядачів знають, що в селах величезна проблема з вивозом сміття. Причини можуть бути різні, починаючи від того, що люди банально не хочуть, закінчуючи величезними бюрократичними складнощами. Як ви організували вивіз сміття в селі? Найперше зробили команду людей. У Фейсбук-групі села написали оголошення, що хочемо таким займатися, і всі бажаючі, хто би хотів бути учасником благодійного фонду, щоб зголосилися. До фонду зголосилося, крім мене, ще 8 людей. Хоча насправді це не 8 людей, а 8 сімей. Бо Христина, хоча й не учасниця фонду, але вона фактично також волонтер. І так само інші, це 7 чи навіть родини, можна сказати. І замовником послуг є фонд. Жителі, відповідно, не мусили підписувати тоді з комунальним підприємством договорів, бо треба, щоб 80% всіх жителів підписали цей договір, щоб почати взагалі вивезення. Ми пішли інакшим шляхом. Фонд є замовником, комунальне підприємство Броди присилає свій сміттєвоз, поставило свої контейнери, і всі, хто хоче долучитися до вивезення сміття, вони здають благодійні внески.
фонд не оподатковується, відповідно, ці внески ми збираємо, бо готівкою кладемо на рахунок, або люди зразу скидають на спеціальний рахунок фонду, який призначений якраз для збору коштів на вивезення сміття. І після кожного вивезення сміття ми отримуємо рахунок і оплачуємо його. І зараз далі ми плануємо ставити на пластик окремо контейнери і, можливо, далі на папір. Пластик, скло і, можливо, на папір з часом. Фонд зараз привіз подарований благодійником прес для пресування пластику. Плануємо сортувати різні види пластику і за ці ж кошти, які будуть виручатися від продажу вторсировини, плануємо вивозити далі стихійні сміттєзвалища. Одне найбільше вже вивезли, і далі будемо створювати карту стихійних сміттєзвалищ і забирати все сміття звідси. Тепер перемістимося в будівлю з кодовою назвою «Контора». Можливо, в вашому селі теж така є. Можливо, навіть ви теж думали, що тут класно було б зробити якийсь соціальний центр. Тут була адміністративна будівля колишнього радгоспу імені Котовського, Василя, села Станіславчики. Десь, напевно, з середини 90-х, я тоді ще був дуже маленький, той радгосп розлетівся. Потім там в нього були юридичні правонаступники, потім, наскільки я знаю, і вони вже недієві. І не тільки ця, а інші будівлі, які колись належали радгоспу, вони в такому були повністю закинутому стані. Це велика капітальна будівля, яка, на жаль, руйнується. Дах тут ще майже цілий і ще можна врятувати. І тут громаді бракує, можливо, такого центру дозвілля для дорослих. Ми б хотіли тут зробити тренажерний зал, фітнес-зал для молоді і для дорослих. Якийсь центр дозвілля з настільними іграми, можливо, хостел з кухнею. Поки ми тут все почистили, поприбирали, вже завезли сюди в наступну кімнату вікна для цієї кімнати. Створили річний запас дров з тої деревини, яку ми вирізали навколо. Для мене, людини, яка далі своєї хати поки що носа не потикає, реалізація такого проєкту звучить як якась фантастика. Щоб ви розуміли, вони навіть сюди знайшли якісь дерев'яні вікна з пластиковим склопакетом. А ще, якби я мала право голосу в цьому селі, то в цій комірчині на вході обов'язково була би кімната Гаррі Поттера. Я, певно, почала з того, звідки зараз є ресурси на цю допомогу. У вас вийшло так, що тісні зв'язки з багатьма німцями, з європейцями, і з цього почалась якась активніша волонтерська допомога, яку ви тут акумулюєте і спрямовуєте. Можете розказати, як це відбувається, як це почалося? На початку всі почали друзі писати, чи знайомі, багато знайомих почали писати, чим допомогти. Колишні туристи. Так, колишні туристи, бо, власне, я казав, що працювали з нестандартними турами, нестандартними запитами, тобто з людьми, які були так чи інакше зацікавлені Україною більше, ніж там просто, як наші люди їдуть в Європу, там 3 столиці за 2 дні, і там їде автобус 40 людей, подивилися швиденько по годині на місто і все, і там. І от на тому все. То тут я з більшістю туристів був там тиждень, 2 тижні, фактично як індивідуальний гід там сім'ї, або навіть просто одна людина хотіла мати ще одного провідника, який з нею десь вивчав країну глибше. Тому з багатьма з тих людей ми далі підтримували зв'язок. Коли ми з Христою десь їздили за кордон, то ми часто в цих людей ночували. Оці особисті контакти, вони в якихось кризових ситуаціях є вирішальними. Ті люди самі почали дзвонити, пропонувати, чим можемо допомогти. І перші ми їздили забирати на кордон, буквально в березні вже перші буси, перевантажувати, там допомагати біженцям, військовим, тим підрозділам, які дуже швидко формувалися. На Заході зараз якось тверезо мислячі люди, вони хочуть зменшити споживання, скоротити оці об'єми споживання
і там є проблеми надлишку речей. Тобто люди багато речей не знають, куди подіти, або викидають, хочуть позбутися їх, і переважно це йде там на переробку або знищення. Але це не стосується тільки там західної допомоги. Насправді люди можуть тут дуже багато всього робити самі, якщо би тільки захотіли. Бо більшість запитів, вони стосуються більше організації роботи, а не якихось там матеріальних активів. Дарка тут пішла в садочок в селі. І я знаю, що з цього моменту теж почалась допомога і якась активніша робота з садочком, зі школою. Там ще до того було. Почалося літо, я розуміла, що буде багато роботи зараз на пасіці. І я думала, мені потрібно хоча б кілька годин у день, які би я могла попрацювати з медом. Мені було б достатньо кілька годин у день. І варіант садочок. Дарці 3 роки, можна спробувати садочок. Ми приїхали в садочок, і там дивимося, туалет, це просто передягалка, діти передягаються, і в тій передягалці просто ширма така, як для, шторка для душу, і там посеред тієї кімнатки стоїть унітаз, горщик поруч, маленький такий, і це типу туалет. Теплої води немає. Наша знайома, яка зараз працює в фонді, на кухні стоїть, це ще була весна, так прохолодно, стоїть в такому кожусі і там в таких чунях, як ми ходили там у хаті в себе, бо холодно. Я кажу, чого ти не включиш собі якийсь обігрівач? Вона каже, бо в нас виб'є проводку. Тут, дуже погана проводка, воно не працює, вона стара, воно вибиває, не можу включити обігрівач. Я кажу, Павло, ти уявляєш, там не можна включити обігрівач, бо погана проводка, туалет просто за шторкою душовою. І Павло, так, треба щось з тим робити. Тепер там вже є нова силова проводка в дитячому садочку. Зараз будемо вже новий санвузол обкладати плиткою, там буде бойлер для теплої води, душ, унітаз, умивальник, дзеркало з підсвіткою, тепла підлога. І щоб це все працювало, то ще будемо там робити сонячні панелі, ставити з гібридним інвертором. Не тільки в дитсадочку, а в всій школі. Зараз, в принципі, школи мають вибір або закриватися зовсім, або переходити на альтернативне джерело живлення. Бо з таким відключенням світла онлайн не буде працювати навчання. Бо постійно в якоїсь частини учнів немає світла вдома. Як у вас з електрикою, водою, інтернетом тут на хуторі? Електрика взагалі сюди на хутір попала десь, напевно, тільки в 1980-х роках, бо до того люди палили газовими лампами. Тут ще по хлівах всюди лежали ті газові лампи. Відповідно, коли почали робити велику лінію, яка тут йде попри річку, там трохи, певно, більше як 10 тисяч вольт, то силова така лінія, то та лінія проходила через хутір, на хуторах тут і на наступному хуторі, там колись, який був далі, поставили трансформатори, але він дуже малопотужний, тому в нас тільки одна фаза і там, напевно, можемо вибирати десь 10 кВт. Якщо б тут жили всі оці хати, були заселені, це було б однозначно замало. Але коли б було б більше абонентів, то ми могли б тоді і легше поставити сильніший трансформатор. Тобто світло – це основна перевага, яка є, коли обживати якусь там нову чи стару територію, бо без світла дуже важко. Навіть ділянка, де немає світла, поруч іде лінія, дуже дорого зробити документи, просто відкрити цього абонента, щоб зробити світло. Тобто, якщо ви шукаєте хату, вибираєте, питайтеся, чи тут світло є, чи воно підключене, чи тут платять за нього щомісяця якісь там гроші. Чи не закритий рахунок. Там. Він був від мобільного оператора, там антенна МІМО підсилює просто сигнал, але через те, що зараз мобільні оператори також не забезпечують стійкого сигналу, то під час відключення світла його взагалі не було, а коли було, то він став дуже слабким, тому маємо зараз Starlink. І якщо ви думали, що вивіз сміття, школа і контора – це все, то ми ще не починали про церкву і пожежників. Ми зараз знаходимося в найстарішій пам'ятці нашого тут місцевого Малого Полісся, церкві святого Архангела Хрестратига Михаїла.
Церква 1799 року. Швидше за все, на її місці або десь близько поруч тут знаходилася ще старіша церква. У мене мама зі Станіславчика родом, і всі мої предки, наскільки я зміг дослідити по маминій лінії, всі хрестилися, одружувалися і відспівувалися отут, в цій церкві. І коли я був маленький, ми приходили кожної неділі з моєю бабусею Юстиною сюди. Отут, навіть я пам'ятаю, яке прямо отут було місце, де ми традиційно ставали, і я маленький фактично кожної неділі перебував в цій церкві. Потім, коли я вже пішов вчитися, то став ходити до церкви все рідше і рідше, а тут, відповідно, до церкви, тут якраз вже ту церкву полишили, і фактично, будучи вже там у віці, напевно, 28, 29, десь 30 років, я побував тут після дуже багатьох років на службі на Михайла, коли був тут храмовий праздник, бо раз на рік тут таке правилося. І був вражений, як церква змінилася. Коли був маленький, то вона мені виглядала така дуже велика. Потім вже пізніше дорослим зайшов, вона якась така маленька стала. Церква дерев'яна. Десь уже в 90-х почали будувати у Станіславчику нову церкву з цегли. І цю церкву потроху полишали, служби відбувалися рідше і рідше. Церква вкрита такими маленькими металевими латочками. Це все сліди куль і осколків з часу Другої світової війни, коли тут якраз на березі Стиру були активні бойові дії. Як ви могли здогадатися, Павло з командою небайдужих взялися за реставрацію цієї старовинної церкви. Там просто мільйон різних технічних, документальних і, звісно, фінансових нюансів. Почали наперед з дзвіниці, бо думали, що ми швиденько її підлагодимо і там зможемо зберігати частину речей звідси з церкви, бо особливо нам потрібно звідси демонтувати боковий вівтар. Але коли почали оці рятівничі роботи на дзвіниці, то насправді там було роботи набагато більше. Дзвіниця 1882 року, швидше за все, бо точної дати побудови не знаємо, була накрита колись гонтом. Також невідомо коли, але перекрили її майстри бляхою. Поки вона була, стояла собі, просто та й стояла, там затікала також в кількох місцях. Так прийшли, подивилися, та потрібно зняти, тут трошки бляхи поправити, назад підстукати, підрівняти і все. Як тільки почали робити, звели рештування, подивилися на конструктив зблизька, бо туди сходи наверх вже давно прогнили, там ніхто не лізав, ми ззовні з рештування залізли. Подивилися, що це дійсно катастрофа. Тобто потрібно було фактично всю конструкцію розбирати до рівня тих брусів, які знизу лежать, тому що ті дубові стовпи, які збереглися оригінальні, вони лежать на 5 таких поперечних платвах 22 на 22. І ті платви не можна було ніяким інакшим способом замінити, як тільки покласти їх зверху на оці бруси. Тобто потрібно було швидко розібрати всю дзвіницю донизу, до цього першого поверха, і після того зводити назад. Ми кожну балку підписували, вимірювали абсолютно такий самий точно розмір, такі самі замки, дубові тиблі. Хлопці зарізали, робили це все під науковим супроводом професійних реставраторів. З такої короткострокової мети перше просто врятувати церкву, стабілізувати її від падіння. Позаду мене бачимо зруйнований купол, основа підтікає, він фактично потребує повного демонтажу. Коли починає затікати дах, то це фактично катастрофа для будь-якої будівлі. Тут були конструктори, то вони їй давали злі півроку, знаєш. То ми оце вже тут вперли тими патиками, щоб воно просто тако не склалося сюди. Тут нема фундаменту під церквою. Церква стоїть прямо підвалена на піску. Там буквально кілька каменів є десь по кутках, бо робили попередні шурфи. Був професор з політехніки і робили такі розвідувальні шурфи. Але якось встояла досі, поки не текла, то вона стояла.
Коли я домовлялася про зйомку, то розраховувала на гарний хутір з бджолами, з красивим гостєвим будиночком, але взагалі не очікувала такого розмаху проєктів і, головне, реалізації їх. Вивіз сміття – це перша історія ваша, яка мене дуже вразила. Друга – це пожежна. Угу. Одного разу ми були в Німеччині і подзвонив до нас тато, що на хуторі сильна пожежа. І вони поїхали гасити. Раніше, зараз вже набагато менше, але раніше, як тільки ми тут жили, що весни, що осені, тут все горіло, всі луги горіли. Люди постійно підпалювали траву, цей сухостій, і воно, і не контролювали це. Тобто на бурдуляках за 3 кілометри могли підпалити. Особливо любили підпалювати в суху погоду, коли був сильний вітер. І воно там за дуже швидкий час доходило сюди. Ми не раз ходили вночі гасити, тому що ти боїшся лягати спати, бо не знаєш, що, чи ти прокинешся, чи не буде хата горіти вночі. Це було дуже страшно і небезпечно. І одного разу був такий сильний вітер і такий великий вогонь, що нам обгоріло буквально все тут навколо. Біля хати був метр, який не згорів, тому що приїхали батьки, бо хтось попередив. І просто фізично гасили навколо хати, а вогонь же обступав навколо. Починав горіти ліс, який за нами. Вигоріли всі луги. У нас було заготовлене дерево на сауну, яким там тяжко заготовлювали і довго складали, сусили, і все згоріло повністю. І тоді ми зрозуміли, що це дуже важливо мати пожежну дружину десь поруч, яка там швидко, бо це не тільки тут була проблема, а всюди по території сільради десь палили і щось горіло. Стандартно, там раз на рік десь згорала якась хата, чи стодола, чи ще щось. Так, то знову ж таки є проблема, є якийсь там запит, який ми бачимо, і його можна спільними зусиллями вирішити. Але історія трохи давніша. Фактично тут у нас, принаймні в Західній Україні, такі пожежні товариства добровільні, які допомагали державним пожежникам, вони були там ще в 20-х роках і в 30-х. Потім за Союзу воно все пропало, як і інші громадські рухи. Були тільки центральні пожежники, але є проблема в тому, що недовго доїжджають. Зараз після реформи дуже часто пожежники, вони ж самі це говорять, що вони перше дискутують довший час, якщо особливо десь територія посередині, чи мають їхати з того боку, чи з того боку. Ще якісь часи раніше були, то треба було мати солярку, щоб вони приїхали там, так як зі всім. Або якщо там луги горять, це не хата, це таке, то ніби там, так. І вже під час повномасштабного вторгнення, знову ж таки, раз горів луг, я їхав ввечері з Бродів, на Бурдуляках сюди, в той бік. Ми з хлопцями зідзвонилися, приїхали сільські хлопці. Багато, десь нас було більше 10 людей, ми вночі гасили. І я їм кажу, що хлопці, то вже останній раз, що так має бути, ніби такий бардак, будемо робити добровільну пожежну дружину. Минув рік, у нас вже є своє пожежне авто повнопривідне, з Швейцарії, класний такий МАН з 2 тоннами води, з піною. Є більше ніж 30 зголошених людей з усіх сіл, які фактично хочуть бути добровільними пожежниками. Є 13 людей, які пройшли курси ДСНС державні і застраховані громадою. Є на всіх форма спорядження, включно з балонами повітряними, але ми не маємо права ними користуватися, бо там треба спецдозвіл. Є все, немає тільки поки що реєстрації тої дружини. Бо там є різні юридичні моменти, включно з тим, що треба мати офіційний гараж. Держава ніби зараз сляко сприяє добровільним пожежним товариствам, ДСНС всюди закликає, щоб формувалися. В нас в громаді це перше, яке утворилося, але перше, яке не зареєстроване. Є зареєстроване в Бродах на базі комунального підприємства. Ми вже кілька разів виїжджали на місцеві пожежі, але мусимо це робити підпільно. Але може на Заході ця традиція пожежників, добровільних пожежників, вона не тільки не була знищена, а навпаки всіляко плекалася, аж до того, що навіть в сусідній Польщі там державні служби, вони дуже маленькі,
десь тільки по великих містах, а всі решта повністю не тільки пожежні проблеми, а всі рятувальні операції оце закривають місцеві жителі. Пожежником бути чи рятувальником бути дуже почесно. Це така велика соціальна місія. І це дуже класно для людей, бо це знову ж таки їх гуртує. І людина відчуває себе потрібно, відчуває відповідальність за те, щоб тут все було добре на цій території. Якщо ти вже в пожежній дружині, ти не будеш палити траву і скажеш своїй бабці не палити. Так, і родині, і знайомим. І справді, чи то, може, корів стало менше, і людям вже не треба так того сіна свіжого після спаленої трави, чи інші фактори наклалися, але фактично за цей рік була тільки одна пожежа тут, на цих лугах. І то запалили не з нашого боку, а запалили з боку наступної сільської громади, десь звідти. Знаєте, мене часто запитують, чи є в українського села майбутнє, чи яким я уявляю. І я оце вдруге слухаю цю історію, у мене вдруге просто якийсь комок в горлі про те, що при бажанні і коли ти вкладаєш в це час, коли ти залучаєш людей, можливо робити такі речі. І я вірю, що ви ще багато всього можете тут зробити. І, можливо, ваш приклад надихне людей також включатися в якісь місцеві громади і повірити в те, що вони мають значення, і в те, що вони реально можуть на щось впливати, щось робити. Бо є дуже різні історії. Хтось каже, люди не хочуть вивозити сміття, люди погані і все. А можна просто знайти спосіб, якось обійти, щось придумати, запропонувати і все ж вирішити проблему. Тому наостанок запитаю ще у вас, яким ви хотіли би бачити в майбутньому своє село, які у вас плани, мрії, бажання? Мабуть, найголовніше, щоб закінчилася війна перемогою України. Тоді буде і приплив якихось інвестицій, і люди більше будуть мати віру і бачення, і можливість планувати своє майбутнє. Тоді ти можеш якось краще організувати свої ресурси, щоб щось планувати. Так, після війни однозначно буде більше часу, бо тоді можна буде напевно, частину того, що робить зараз суспільство, то нарешті ці природні функції візьме на себе держава, бо зараз так виходить, що з багатьма функціями не справляється держава. І було би дуже добре так, щоб село, навіть не село, будь-яка місцевість, де люди живуть, щоб люди робили цю місцевість самі для себе комфортною для життя. Не самі, а гуртом. Тоді тут, якщо, наприклад, навіть нема великих полів, то чи там якихось відповідно, бо найлегший спосіб це там, де є поля великі, там заходять якісь аграрії, десь там щось трошки ремонтують, десь складають, платять людям за паї. Цей шлях, він такий собі для села. Добре, це кооперація людей, добре, це багато маленьких бізнесів. Нема такого, щоб не було роботи в селі. Роботи є більше, ніж достатньо. А якщо її нема, то її можна створити. Це край суперовий для зеленого туризму. Треба зробити його частішим, впорядкувати, якісь зробити маршрути, гарно, медійно висвітлити оцю всю привабу таку лісів, ріки. І воно би працювало. Тобто я бачу оптимально в майбутньому це гарний, комфортний такий край, де люди щасливі, задоволені життям, де їм комфортно жити. І якщо в них чогось нема, то вони разом собі це організовують так, як вони в цьому краї це хочуть. Найголовніше, щоб люди просто повірили в себе, що вони можуть щось зробити. Щоб не чекали, щоб там прийде син Зеленського, Порошенко, ще хтось, інопланетяни, чи там будь-хто, і зробить щось за них. Якщо ти бачиш проблему, думай, як ти сам можеш, що ти можеш зробити, щоб це змінити. І певно, наріжним каменем того всього є освіта.
Освіта не тільки шкільна, а взагалі освіта в широкому сенсі того слова. Тобто, якщо людина розуміє історичну цінність тої місцини, де вона живе, от величезний цей пласт культури, який їй дістався від попередніх поколінь, вона починає по-інакшому бачити те середовище, цінувати його і відчувати відповідальність. Тому що все, що ми от маємо навколо, там, від старого лісу до тої ж самої старої церкви, це нам дісталося від попередніх поколінь. Безкоштовно. От ми просто тут народилися, але тут зразу були. Це не тільки нам, це всім так людям на світі. От. І тут питання, чи воно от за нашого покоління пропаде, або якось знищиться, чи навпаки збережеться і примножиться. От. Якщо це усвідомити, то воно тоді буде працювати. Наприкінці нагадую, що в описі під відео є посилання на збір для військових, а у мене в інстаграмі є деталі по подарунках, які можна виграти за донат. Якщо вам відео сподобалось більше, ніж просто сподобалось на вподобайку чи коментар, то можна залишити чайові на сервісі Base від Монобанку. В описі під відео традиційно залишаю посилання на інстаграм Христі, залишаю посилання на сторінки пасіки, де можна замовити мед, і свій інстаграм, куди можна запропонувати мені нових героїв відео. Дякую, що провели цей час разом з нами, і до нових зустрічей. Па-па!